фінансів, Маркарова Оксана Сергіївна, міністра інфраструктури Омельян Володимира, голову Державного агентства автодоріг Новак Славомира, депутата Довбенка Михайла, голову обласної державної адміністрації Варна Степана Степановича, голову облради Овчарук Віктора Вікторовича, голову райдержадміністрації Бойко Степана Івановича, голову районної ради Данилюк Володимир Петровича, начальника служби автодоріг у Тернопільській області Юлик Богдана Івановича. Молимося в намірені всіх жителів Коробчан і ближніх сіл за те, що керівників Коробці, районі області та столиці посприяли в тому, щоб до Коробця відремонтували дорогу. В цьому намірені помолимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, якими прощаємо винуватцям наших. І не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Миколай посилає своє Отче благословення для всіх українців в Україні та за її межами. Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені утіху і тверду повну сміху, і здоров'я для людини, гарну долю для України.